Христос рождається! Славімо його! Отець приїхав! Вітаю вас! Вітаю! З Двом Христовим! Вітання, отче! Отче, як доїхав? Та дякувати Богу, дорога далека, але досить є складно, тому що погода різна. Переїжджаю майже всю країну, з заходу до сходу. Дякую, отче, що ви нині приїхали. Знаєте, у нас якраз така подія, ми маємо таку ідею записати колядку. Накидаю ці варенички, зараз ми їх нагріємо. По сьогодні знімають нас ролик про коляду. От. Нагріємо варенички, щоб хлопцям було смачно. У нас є такий плита імпровізована. Зараз поїмо і покалядуємо. Колихають янголятка Ісусика малого. Спи, дитятко, висипляйся, не бійся нічого. Ми тебе оберігаєм, пісеньки співаєм. Люляй-люляй, Божий сину, ми поколихаєм. Ми тебе оберігаєм, пісеньки співаєм. Люляй-люляй, Божий сину, ми поколихаєм. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що у цих простеньких яслах Месія наш люди. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що у цих простеньких яслах Месія наш люди. Ти рости, рости, дитятко, людям на спасіння. Набирайся сили в Бога і всякого вміння. Бо в житті тобі прийдеться всяке пережити. Ти спаситель всього людства, всіх жити навчити. Бо в житті тобі прийдеться всяке пережити. Ти спаситель всього людства, всіх жити навчити. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що у цих простеньких яслах Месія наш люди. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що у цих простеньких яслах Месія наш люди. Христос рождається! Славімо його! Подякуємо Богові за цей рік. Попросимо благословення на наступний. І щоб перемога була швидко і для нас всіх великою радістю. Віримо Отцю і Сину, віримо в спасіння. Віримо в Божу дитину, людство воскресіння. Син прийшов сюди на землю, життя дарувати. Всіх буде молитись наша Божа Мати. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що в цих простеньких яслах Месія наш люди. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що в цих простеньких яслах Месія наш люди. Месія наш люди. Месія наш люди.